Мої вітання, шановні любителі футболу, до вашої уваги пряма трансляція матчу 25-го туру чемпіонату другої ліги. Міський футбольний клуб «Металург» сьогодні на Славутич-арені приймає міський спортивний клуб «Дніпро» із міста Черкаси. Сьогодні останній домашній матч для запорізької команди. Це є найкраща мотивація для перемоги. Також запорізцям важливо сьогодні здобути 3 очки для того, щоб забронювати собі 3-е місце у чемпіонаті за підсумком усього сезону. У «Металурга» залишається лише один матч. Після цього поєдинку у п'ятницю, 11 червня, запорізці на виїзді зіграють з «Реал Фарми». Але сьогодні домашній поєдинок і, безумовно, зараз посмішки на обличчях футболістів. З одного боку, з іншого – концентрація. Всі розуміють, що перед рідними вболівальниками важливо здобути 3 очки. Сьогоднішній суперник – команда «Дніпро» із міста Черкаси. Розпочне поєдинок у такому складі. У воротах номер 1 – Кирил Самойленко, номер 22 – Денис Шурубура, номер 4 – Владислав Барський, номер 5 – Євгеній Онищенко, номер 15 – Богдан Вільниченко, номер 9 – Фарид Сулейман, номер 10 – Максим Аверіянов, це капітан команди, номер 77 – Іван Янаков, номер 24 – Віктор Мартян, номер 20 – Ігор Довняк, номер 13 – Віктор Савнюк, головний тренер черкаського «Дніпра» Ігор Столовицький. Стартовий склад «Металурга» на сьогоднішній поєдинок. У воротах номер 1 – Ярослав Котляров, номер 6 – Єгор Шалфєєв, який сьогодні гратиме в захисті, номер 5 – капітан команди Едуард Сарапій, номер 87 – Сергій Басов, номер 14 – Володимир Польовий, відзначаємо повернення після травми Володимира Польового, номер 25 – Дмитро Крапивний, номер 7 – Ігор Загальський, номер 17 – Ігор Загоруйко, номер 22 – Владислав Борисенко, номер 9 – Олексій Сидоров та номер 11 – Євгеній Коваленко. Як ми бачимо, немає сьогодні у складі Максима Воробея. У Максима Воробея сьогодні пропуск поєдинку через травму. На жаль, травмувався у циклі підготовки до поєдинку Максим Воробей, основний захисник «Металурга». І сьогодні, на жаль, Максим Воробей не зіграє. Головний тренер «Металурга» – Володимир Микитін. Запорізькі вболівальники на трибунах, ті, хто прийшов сьогодні стежити за грою запорізької команди. П'ятниця, поки що робочий день лише закінчується, вболівальників не так багато, але поступово у ході зустрічі обов'язково ще глядачі у нас будуть підтягуватися, безумовно. Це Микита Лапко, один із тих виконавців, який перебуває на лаві для запасних. Молодий гравець, він сьогодні у заявці. І, можливо, сьогодні з'явиться на футбольному полі. Зараз вже у нас з'являться на футбольному полі головні дійові особи. Це стартова одинадцятка і «Металурга», і черкаського «Дніпра». Поки що фан-сектор «Металурга» теж не так багато тут людей, але їх сьогодні буде однозначно більше. Тому що заключний матч у сезоні – це своєрідне свято для ультрас, свято для вболівальників. Тому сьогодні від них теж будемо чекати певного шоу. Але головне, щоб хороший футбол сьогодні продемонстрували команди. Ось бачимо вже. А в очікуванні старту поєдинку футболісти «Металурга» сьогодні господарі грають у білих футболках, а гості – черкаський «Дніпро» у футболках червоних. Едуард Сарапій з капітанською пов'язкою. Едуард Сарапій – лідер у гонці бомбардирів. У нього 10 забитих м'ячів. Але зараз гімн України. Thank you.
прослухали гімн України, побачили, що сьогодні повернулися на футбольне поле. І Володимир Польовий, який пропускав останній матч із харківським «Металом», у нього була травма. І так само після дискваліфікації сьогодні у старті «Металурга» Дмитро Крапивний, опорний півзахисник. Володимир Польовий – це легенда запорізького футболу. Так само на наших екранах були арбітри сьогоднішнього матчу. Головний арбітр Дмитро Євтухов із міста Дніпро. Асистенти Ірина Петрова, нова каховка, та Андрій Ялов, місто Дніпро. Традиційне фото перед стартом матчу. Запорізьці сьогодні мають мотивації не тільки у вигляді останньої домашньої зустрічі у цьому сезоні, так само перемога сьогодні потрібна для того, щоб забезпечити собі третє місце за підсумком цього сезону. Сезон був важким для «Металурга» з огляду на те, що серйозні суперники, які претендували на вихід до першої ліги, і харківський «Метал», і криворізький «Кривбас», як саме перед цим поєдинком, і зустріч з «Металом» домашня, і виїзний поєдинок з криворізьким «Кривбасом», вони стали вирішальними для «Металурга» у боротьбі за друге місце. Харківський «Метал» давно забронював собі лідерство. Розпочався наш поєдинок одразу Едуард Царапій вперед на форвардів. І залишається «Металург» у нас із м'ячем, але тепер вже буде позиційна атака, адже Сергій Басов, центральний захисник із м'ячем, віддає на Едуарда Сарапія. Для Едуарда Сарапія, який сьогодні грає з капітанською пов'язкою і претендує цей футболіст на звання кращого бомбардира, і з великою вірогідністю ним і стане, тому що його найближчі переслідувачі – це Євген Підлипанець та Руслан Фомін. Вони вже із «Металом» і відіграли всі матчі сезону. У Сарапія 10 забитих м'ячів, у Підлипенця та Фоміна із харківського «Металу» по 9. Євген Підлипенець так само вихованець запорізької школи футболу, який наразі виступає у складі харківського «Металу», і в цьому клубі гратиме в наступному сезоні у першій лізі. Криворізький «Кривбас» теж виграв цю конкуренцію, посівши друге місце. І визначальною була саме домашня перемога над «Металургом» не так давно, у тому матчі з нотками скандалу, але тим не менш на футбольному полі запорізьці після того, як матч поновився після перерви в 60 хвилин, запорізьці повинні були забивати і боротися за набрані очки у виїзному матчі, як би важко не було у боротьбі проти всіх. Зараз же «Металург» завершує у нас сезон. Ось головний арбітр Дмитро Євтухов із міста Дніпро. Саме з такою назвою сьогоднішній суперник Запоріжжя – Дніпро, але, як ми знаємо, ця команда представляє Черкаси. Черкаський Дніпро взагалі веде свою історію з 2018 року. Основна філософія клубу – це залучення вихованців місцевих дитячо-юнацьких шкіл, які мають можливість проявити себе вже на всеукраїнському рівні. Черкаський Дніпро виступає у другій лізі і зараз посідає шосте місце, перебуває у середній турнірній таблиці. «Металург» посідає третє місце, має різницю плюс один у набраних очках над «Таврією» Сімферополь. «Таврія» втратила очки у матчі з перемогою. Ну і сьогодні, якщо запорізький «Металург» переможе проти Коваленка, перша загроза з флангу у запорізької команди. Євгеній Коваленко прострілював з лівої у напрямку форвардів запорізької команди. Але ні Борисенко, ні Сидоров не перебували в тій зоні. Вболівальники на Слауті-Шарейні, які сьогодні підтримали, впродовж останніх днів багато дощило у Запоріжжі. Сьогодні нарешті без дощу, плюс 18 прямо зараз у Запоріжжі. І нечисленна, але все ж таки є сьогодні підтримка у команди господарів. Це воротар черкаського Дніпра Кирило Самойленко. Поки що лише в аут м'яч вилітає. І Єгор Шалфєєв. Сьогодні у Єгора Шалфєєва незвична позиція – правого захисника. Вимушено грає Єгор Шалфєєв. До речі, за версією вболівальників, це кращий гравець у травні у складі «Металурга». Відбувалося голосування
у соцмережах МФК «Металург». І саме Єгор Шалфеєв отримав найбільшу підтримку з боку вболівальників. Зараз так вже активізувалися і ультраси на фан-секторі «Металурга». Атака у запорізької команди. Загоруйко на польового. Польовий навіс, але звучить у нас свисток. Положення поза грою у цьому епізоді. Одразу намагається «Металург» позначити те, що сьогодні запорізці господарі поєдинка. Ось, будь ласка, ультраси. Вони теж святкують сьогодні, тому що для цих уболівальників, які відвідують і домашні, і виїзні матчі, і футбол – це завжди свято в будь-який день, в будь-який час. Ця група уболівальників поруч із командою. Де б не виступав запорізький клуб, зараз «Металург» представлений у другій лізі. Ігор Загоруйко на ударній позиції, пробиває Загоруйко. Повз ворота м'яч пролітає. І небезпечні моменти вже за підсумком 5 хвилин у нас. Важливо «Металургу» забити швидкий м'яч. Є ставка на це у Володимира Микитіна і тренерського штабу «Металурга». А це Володимир Польовий, одна із легенд запорізького футболу. І Володимир Польовий із «Дніпра-1», який виступає в прем'єр-лізі, згодився приїхати до Запоріжжя в рідне місто і виступати за «Металург», який бореться у другій лізі. Можливі варіанти були з розширенням першої ліги, там чекали перехідних, можливо, матчів у другій лізі, але поки що регламент у нас не змінюється, лише перше і друге місце напряму крокує до першої ліги і, відповідно, «Метал» та «Кривбас». «Метал» уже відіграв 22 матчі цього сезону, тобто всі поєдинки, і «Метал» без поразок завершив чемпіонат другої ліги, причому на фініші вже у статусі кращої команди чемпіонату. «Метал» переміг на виїзді «Металург» і переміг вдома Криворізький «Кривбас» з рахунком 3-0 за присутності більше ніж 30 тисяч уболівальників. Так, у Харкові святкують власне повернення Олександра Ярославського та «Металіста». Будемо стежити за цією історією, тому що є там прізвища, які добре відомі запорізьким уболівальникам. Той же Євген Підлепенець вже зараз є гравцем харківського «Металу». Як буде далі, подивимось. Зараз кутовий для Дніпра. І фактично перший шанс у цьому матчі в гостей на 7-й хвилині. Стандарт. З нього можна створити загрозу. Капітан команди Максим Аверьянов виконуватиме подачу з кута. Пішов навіс, змушений грати тут на виході Ярослав Котляров. Є удар з дальньої дистанції, але дуже і дуже невлучно. «Металург» перебуває на третьому місці. Власне, «Таврія» Сімферополь із відновленням сезону навесні теж була у числі претендентів на друге місце, тому що харківський «Метал», насправді всі розуміли, що цю команду наздогнати буде надзвичайно важко. Харківський «Метал» йшов без поразок і завершив власний сезон без жодного програшу. Команда Олександра Кучера унікальне досягнення в професійному футболі встановлює, вигравши чемпіонат і жодного разу не зазнавши поразки. Розуміємо, що склад цієї команди, він перевищує абсолютно усі клуби другої ліги. За свою ротацію Шалфеєв прострілює, не встигає на цю передачу Євгеній Коваленко. Сьогодні нова роль для Єгора Шалфеєва. Такий от фулбек запорізької команди. Сьогодні Єгор Шалфеєв, крайній захисник, буде підключатися до атак. Зазвичай ми його бачили у цьому сезоні в центрі поля в якості півзахисника. Але через відсутність Максима Воробея Єгор Шалфеєв сьогодні гратиме правого захисника. У заявці Дніпра на цей матч лише
троє гравців на лаві запасних. Як я зазначив на початку трансляції, що з 2018 року веде свою історію цей клуб, міський спортивний клуб. Так, розуміємо, що сьогодні теж таке от дербі муніципальних клубів, тому що підтримує черкаську команду міська влада місцева, і вона є основним донором команди. Теж саме стосується і «Металург». Але і з 2017 року веде свою історію «Металург». Схожі у цьому обидва клуби, але більш яскрава історія запорізької команди, тому що і в першій лізі вже «Металург» був, і дебютний сезон у другій лізі теж надавав таких багато футбольних барв. Тоді команда під керівництвом Олега Тарана виступала і здобула в підсумку за збігом обставин право підвищитися в класі, на що запорізький клуб погодився. Зараз може контратака вийти у черкаського Дніпра. Аварьянов віддає в центр. Мартян продовжує там на фланг. І Денис Шурубара опинився на позиції правого форварда своєї команди. І небезпечний момент в підсумку створює Шурубара. Десять хвилин команди відіграли без забитих м'ячів. Поступово почав призвичаюватися до цього виїзного матчу гостьовий клуб. І от черкасці кутовий заробили. Зараз Шурубара непогано пробував. І саме цей футболіст Денис Шурубара відпрацьовує в захисті. Але не вдалося м'яч вибити. Володимир Польовий підключає Коваленка. Коваленко обігрався із Загальським. Коваленко в штрафному майданчику. Борисенко. Підбирання виграють запорізці. Польовий. Борисенко абсолютно сам. Борисенко прострілює. Який м'яч забиває Олексій Сидоров. П'ятої. Бачимо цікаве святкування від молодого форварда запорізької команди. Але який же гарний м'яч забиває Олексій Сидоров. Після передачі там Борисенко дуже багато простору отримує. Спокійно віддає в центр. І Олексій Сидоров п'ятою переправляє м'яч в сітку. Ось тут Польовий віддав на Борисенка. Борисенко прострілює. І Олексій Сидоров спокійнесенько переправляє м'яч в сітку. 1-0 на користь Металурга. Те, що було потрібне команді Володимира Микитіна. Швидкий забитий м'яч, власне, і сталося на 20-й хвилині. Відзначається Олексій Сидоров, який навесні дійсно демонструє хорошу гру. Став одним із лідерів цієї команди Олексій Сидоров. Багато забиває, багато корисних дій. Був відзначений ПФЛ як кращий молодий гравець туру, пам'ятаємо так. Загоруйко продовжує Металург створювати натиск, як мінімум намагатися. Одразу пішли в пресинг запорізькі футболісти. Сахнюк теж втрачає м'яч. Тут же Загальський в центрі поля. Віддав на Сидорова. Той продовжує на Загоруйка. Загоруйко пішов обігрувати і програв Богдану Вінніченко. Це протистояння один в один. Вінніченко влучає у Загоруйка. І це буде удар від воріт. Ні, м'яч лишається в межах футбольного поля. Падає Олексій Сидоров, але буде лише кутовий. Можливо, хотілося тут пенальти в цьому епізоді, але трішечки домальовував Олексій Сидоров. Хоча в підсумку кутовий для своєї команди заробив. Володимир Микитін, його футболісти вже ведуть у рахунку. Виконує подачу Загальський. Знову ж таки Сидоров в центрі цього епізоду. Борисенко тут за підбирання веде боротьбу і виграє її Владислав Борисенко. Черкаський Дніпро швидко пропустив, точно не в планах Ігоря Столовицького це було, тому що черкасці так поступово
почали вже створювати і свої моменти, і одразу пропустили. Тепер вже легше Металургу в психологічному плані, команда веде в рахунку, і гравці можуть грати в своє задоволення. Лише на власній половині зустрічає суперник сьогоднішніх господарів Загоруйко на Загальського. Загальський у стіночку Сидоровим обігрався, намагалися через 2 на 3-го підключити Борисенка, футболіста запорізького Металурга. І тут Загоруйко вступає у відбір, м'ячем заволодів ігри Загоруйко. Бачимо жодного пресингу, жодного тиску навіть у центрі поля. Це дозволяє Металургу спокійно м'яч контролювати. Едуард Сарапій пішов на чужу половину поля. Вже фактично всією командою, окрім Сергія Басова. Зараз Сарапій повернувся на власну половину. Але дуже впевнено, запорізьці розпочинають. А втрата. Едуард Сарапій помиляється в простій ситуації. Віддавав передачу на загострення і помолився капітан Металурга. Швиденько м'яч запорізьці забирають у суперника. Дмитро Крапивний. Він пропускав гру із харківським Металом. Важливий для команди гравець. Гравець центра поля, такий руйнівник. Руйнівник, якого у матчі з Кривбасом арбітр нагородив 2 жовтими. І в підсумку вилучення Крапивного сталося у ключовій грі сезону для Металурга матчі з Кривбасом. Поразка 0-2 і 2 пропущених м'ячі з пенальті визначили долю другого місця, вакантну путівку до першої ліги для Металурга. Ігор Столовицький, наставник Черкаського Дніпра, а зараз його команда тим часом запущається. Черкаський Дніпро – молодий клуб, тут багато молодих футболістів, але є хороша перспектива, так от маркетинг у клубі працює на доволі непоганому рівні. Класний клубний автобус, доволі ефектно виглядає, незвично було бачити тут біля стадіону, красний стадіон від Черкаського Дніпра. Це приємно, що в другій лізі команди можуть мати свій такий брендований транспорт. Не так давно Металург зумів забрендувати той транспортний засіб, яким команда виїжджає на виїзні поєдинки, їздить по місту. І в Черкаського Дніпра теж в цьому плані все в порядку. 17-та хвилина. Поки що все як по маслу для запорізької команди. 1-0. Рахунок відкрито, і запорізці повністю контролюють ситуацію. А знову ж таки, на чужій половині поля ніякого пресингу, лише на власній половині футболісти Черкаського Дніпра зустрічають суперника. Автор поки що єдиного м'яча у нашому матчі Олексій Сидоров, який зараз пресингує захисників. Євгеній Онищенко викрутився в цьому епізоді ситуації. Аврянов в центрі поля не дає можливості Загальський одразу продовжити цю атаку Черкаському Дніпру. Включається в епізод Ігор Загальський, один Шалфєєва. Шалфєєв на Сидорова. Тут знову включається в епізод Загальський. Пішла передача на Коваленка. Грає на виході Самойленко. Нічого не вдається попереду у сьогоднішніх гостей на момент 19-ї хвилини. Сарапій в напрямку нападників на Коваленка. Пішла передача. Сидоров на ударній позиції. Потрібно було забивати Олексію Сидорову. Хороший момент, абсолютно сам перед голкіпером опинився Олексій Сидоров, єдине, що пробивав з лівої. Неударна нога для Олексія Сидорова, але справжній нападник повинен такі моменти холоднокровно реалізовувати.
міг вже оформити дубль у нас Олексій Сидоров. І тим часом вже атака Черкаського Дніпра. Така без адреси передача повз Аверьянова м'яч пролетів і тут же підключається на Шурубара. Шурубара віддав центр і м'яч втрачають гості. Загальський з правої, класне переведення на протилежний фланг на Коваленка. Коваленко відіграє назад на польового. Але зберігається темп цієї атаки. Володимир Польовий врізав подачу на ближню. Не вийшов м'яч у цьому епізоді. Не буде кутового. Кирило Самойленко встигає тут зіграти в межах футбольного поля. Ось момент Олексія Сидорова. Несильним вийшов удар у нападника запорізької команди. І Кирило Самойленко там відвів загрозу. Тут вже Басов відпрацьовує у захисті. Сергій Басов намагається створювати тиск. Іван Янаков. Через Котлярова зіграно. Шалфєєв. Пас вперед. Тут лише Коваленко. Загальський намагається м'яч відібрати. Ігор Загальський. Один з кращих гравців весняної частини сезону Ігор Загальський після того, як з'явився у клубі у зимове міжсезоння, дійсно став одним із ключових гравців Металурга. Ігор Загальський усі матчі в основі проводить і забиті м'ячі, і результативні передачі у нього в активі. Безумовно, міський футбольний клуб запропонує умови для продовження контракту цьому виконавцю. Є досвід, є рівень. Пішла передача в центр. Тут Олексій Сидоров намагався так от скинути головою на Борисенка. Загоруйко спокійно м'яч відбирає. Ігор Загоруйко в останніх матчах став гравцем основи Металурга. Бачили, що навесні більшість поєдинків розпочинав у нас на лаві для запасних. Борисенко пробиває з такої позиції за меж штрафного. Пробивав Борисенко з лівої. Довелося попрацювати Самойленку. Лава запасних Металурга. Там бачимо далі від нас за кадром Вадим Чорний. Це колишній гравець Черкаського Дніпра. Саме з Дніпра Чорний перебрався до Металурга. Загальський виконує подачу. Сарапій прийшов на цей стандарт. Сарапій лишається у чужому штрафному майданчику. Сарапій веде боротьбу. Удар 2-0. Боровся за цей м'яч один центральний захисник Едуард Сарапій, а забив інший. Сергій Басов визначається у футболці Металурга. Теж підключився на цей стандарт Сергій Басов і з лівої так зарядив від душі. Не врятував Кирило Самойленко. І 2-0. Доволі таки спокійно все у цьому матчі для Металурга. Сидоров і Басов. 2-0 на користь запорізької команди на 22-й хвилині. Визначається досвідчений захисник запорізької команди. Дивимося повтор. Спроба номер 2 від Загальського. І такий передгольовий пас віддає у нас Загальський. Там Сарапій нав'язав боротьбу. Вийшла хороша скидка на Басова. І Басов класно спіймав м'яч з лівої. І не залишив жодного шансу Кирилу Самойленку. Виграв позиційну боротьбу Басов, теж там зіграв на випередження. 2-0. Знову ж таки, контроль м'яча у запорізької команди. Зовсім мало агресії від Дніпра сьогодні ми з вами бачимо у першій половині тайму. При тому, що рахунок вже 0-2. Загоруйко в центрі поля. Без фолу у цьому епізоді. Коваленко на Загоруйка. Загоруйко грає ширше, але буде аут для Дніпрян. Невеличка пауза пов'язана з ушкодженням Ігоря Загоруйка. Це інший Ігор Загальський.
власне, стандарт і призвів до другого забитого м'яча Металурга. Загальський виконав спочатку кутовий, потім вже подачу в штрафний майданчик. Богдан Вініченко. І знову втрата в простій ситуації. Абсолютно не клеїться гра у черкаського Дніпра у нападі. Ні через центр, ні флангами, ні за рахунок коротких, чудових передач. Абсолютно поки що немає такого виразного малюнку гри черкаського Дніпра під час створення атак. Поки що не зрозуміло, за рахунок чого вони сьогодні збираються забивати м'ячі. Шалфеєв на правому фланзі. І дає у вільну зону. Туди вривається Крапивний. Віддав на Загальського. Загальський. Віддавав на загострення, на Загоруйка. Ігор Загальський. Бачимо, запорізці пресингують на чужій половині поля. І це приносить результат. Не виключається з епізоду. Грає до кінця. Те, чого поки що не бачимо в сьогоднішніх гостей. Загоруйка на Шалфеєва. Колишні гравці «Зорі» обігралися між собою. Польовий, перед ним достатньо простору. Польовий зміщується в центр, віддає назад, Сарапій. Ігор Дувняк і Віктор Сахнюк – атакувальні гравці черкаського Дніпра. Абсолютно від м'яча відрізані. Сарапій пішов вперед, почав обігрувати кількох футболістів і для себе заробляє перспективний штрафний. Це жовта картка. Фарид Сулейман отримує попередження, а Едуард Сарапій заробляє хороший штрафний, який сам же й виконуватиме. 10 забитих м'ячів у цьому сезоні у Едуарда Сарапія. Відзначався він зі стандартів, забивав із гри. Центральний захисник Металурга. І от зараз спробує зміцнити своє лідерство у списку бомбардирів. П'ятий номер запорізької команди. Прекрасний ракурс. Якраз очима футболіста з цієї точки. Отже, 27-ма хвилина. Едуард Сарапій виконує штрафний. Ні, почав комбінацію Металурга Едуард Сарапій своєю передачею. Ігор Шалфеєв виконував скидку в центр. І буде кутовий. Пожертвував індивідуальними якимись амбіціями Сарапій у цьому епізоді, зігравши більш на команду. Був упевнений, що Сарапій буде пробивати для того, щоб отримати шанс забити ще раз у цьому сезоні. Сарапій пробиває в падінні вище воріт. Капітан Металурга якраз на наших екранах від моменту створення міського футбольного клубу. Перебуває у Металурзі, цей молодий вихованець Запорізької школи футболу. Був у його кар'єрі період виступу у футбольній школі «Динамо». Він відпрацював із Металургом від аматорського чемпіонату України до першої ліги. Цей сезон, безумовно, яскравий для себе. Едуард Сарапій проводить у другій лізі, де забив 10 м'ячів. Загоруйко віддав на Загальського, Загальський на Крапивного. Богдан Вініченко вдалося зберегти м'яч для своєї команди. 29-та хвилина у нашому матчі. 2-0, комфортна перевага у Металурга. За всіма статтями команда Володимира Микитіна переграє сьогоднішнього суперника, ось наставник Дніпра Ігор Столовицький.
Сарапій виграє другий поверх, причому виконує скидку на свого ж футболіста, Євгенія Коваленка. Польовий, точний пас на Загальського, Борисенко, розвертається Владислав Борисенко, на Загоруйка пішов пас. Притиснуті до власних воріт футболісти черкаського Дніпра. Можливо, зараз їм нарешті вдасться контратака. Сахнюк включає в епізод Янакова. Янаков проти Басова. Янаков. Зависока для всіх футболістів. Тут вже Загоруйко. Бачимо, як важко дихає. Опускався в захист своєї команди Ігор Загоруйко. Дав хороший ривок. Ну і так дисципліновано, але йдуть від м'яча футболісти черкаського Дніпра, опускаючись на власну половину. Схоже, що сьогодні немає такого завдання від тренерського штабу. Для того, щоб більше на м'яч тиснути, йти пресингувати лише на власній половині поля, зустрічають гості футболістів Металурга. Важко буде розраховувати на набрані очки сьогодні Дніпру за такого сценарію. Металург розпочав доволі впевнено, і Металург продовжує домінувати на футбольному полі. Попри те, що черкаський Дніпро бореться з енергією за п'яте місце, наразі у команд однакова кількість очок. Загоруйко у вільну зону. Коваленко! Пробиває Коваленко! Немає кому зіграти на добиванні. Хороший момент, реальний шанс для того, щоб збільшити свою перевагу, зараз був у Металурга. Ми відзначаємо роботу Кирила Самойленка, який на наших екранах вже вдруге виручає голкіпер Дніпра. Був класний момент у Сидорова. І зараз шикарний шанс забити третій м'яч знову. Абсолютно не клеїться гра поки що у черкаського Дніпра. Програне підбирання не дозволяє будь-якого шансу провести контратаку. Шалфеєв шукає варіанти, кому ще вкинути аут, віддає на Сидорова, нападник запорожців глибше опустився для того, щоб м'яч отримати. Загоруйко. Даруйте, Загальський. Ігор Загальський. Віддає на Сидорова. Сидоров м'яч втрачає. Євгеній Онищенко зіграв у відборі. Це вже Віктор Сахнюк. 13-й номер. Віддає на фланг на капітана Максим Авір'янов. Авір'янов переведений на протилежний фланг. Тут вже зона Володимира Польового. І своїм підкатом він показує, що він господар лівого флангу захисту. Спокійно, надійно. Можливо, трохи жорстко. Але на досвіді Володимир Польовий грав в цьому епізоді. Дувняк віддає в центр, не дотягнувся, як слід до цього м'яча Шурубара, і потрібно вже черкаському Дніпру повертатися в захист. Атака у Металурга, Сидоров. Сидоров одного обіграв, але підстраховка працює у Дніпра в цьому моменті. Були варіанти Олексія Сидорова із продовженням атаки. А от для черкаського Дніпра. Авір'янов. Падає капітан Дніпра, але немає у нас виска. Це означає, що можна продовжувати грати. Загоруйко. Іде такий прихований пас на Коваленка.
Коваленко включає Борисенка. Борисенко на ударній позиції, але виконував передачу на Олексія Сидорова. Владислав Борисенко. Ультрас Металурга на своєму секторі. Аверьянов втрачає м'яч. Максим Аверьянов. Тепер вже атака в Металурга. Загальський. На Борисенка прийшла передача. Борисенко підключає. На фланзі вже Загоруйко. Загоруйко вирізає на ближню. Удар Борисенка. Немає тут фолу. Не грав рукою футболіст Дніпра. Чітко показує рефері. Жодного футболіста черкаського Дніпра на чужій половині поля. Жодного. 35-та хвилина. Поки що абсолютно беззуба гра від Дніпра у нападі. Тому що команда вже поступається 0-2. Басов. Діагонально Володимира Польового. Польовий у своїй зоні прострілює Володимир Польовий. Тут на підбиранні знову ж таки одразу включається в епізод Борисенко і запорізьці м'ячем заволоділи. Крапивний намагався віддати. Вбігав у вільну зону Загоруйко. Загоруйко і лишається в чужому штрафному. Коваленко! Зберігає м'яч у себе Іван Янаков. Польовий. Одразу м'яч відбирає для Металурга Володимир Польовий. Шалфеєв. Накидання на Коваленка. Зараз черкаському Дніпру хоча б кутовий вдасться заробити. Атакує черкаський Дніпро. Фарид Сулейман. Залишився м'яч у черкаського Дніпра. От лише зараз зрозумів, що коли нам представляли титром Ігоря Столовицького, ну, то був не наставник черкаського Дніпра насправді. Атакує команда Ігоря Столовицького, заробляє штрафний. 38-ма хвилина. От вдалося зараз перехопити ініціативу сьогоднішнім гостям. Вони поступаються 0-2, але в першому таймі у нападі нічим абсолютно не запам'яталося. Борисенко. Крапивний віддає м'яч Басову. Басов грає праворуч на Шалфєва. Шалфєв сьогодні правого захисника грає. Зі стартових хвилин Загальський ширше підключає Польового. Тут же двоє футболістів проти Володимира Польового. І вдається Польовому м'яч для своєї команди зберегти. Thank you.
фолить Ігор Загоруйко. Перший тайм, 7 хвилин у нас лишається. В першій половині поки що жодних проблем для Металурга. Останній домашній матч сезону у запорізької команди. Ну і в рідних стінах, безумовно, хотілося б на позитивній ноті завершувати сезон, попри те, що ще належить зіграти один матч на виїзді проти Реал Фарми в Одесі. Та гра відбудеться 11 червня. Сорокова хвилина, не квапляться так атакувати у нас гравці Черкаського Дніпра. Максим Аверьянов. Аверьянов в центрі поля. Аверьянов пішла передача на лівий фланг, але не встигає на цей пас Ігор Дувняк. Володимир Микитін, головний тренер Металурга, поглядає так теж, скільки ж там лишилося у нас до завершення першого тайму. Буде перерва, але насправді поки що Металург дійсно домінує на футбольному полі. А тут фоло з боку Олексія Сидорова. Може бути у нас жовта картка. Але схоже, що усне попередження для форварда запорізької команди в цьому епізоді від Дмитра Євтухова. Але потрібна допомога Богдану Вініченко. Тим часом між собою так розмовляють обидва центральних захисники Сергій Басов та Едуард Соропій. І одразу на цьому плані щойно було видно усю лінію захисників. Володимир Польовий, Едуард Соропій, Сергій Басов, Ігор Шалфієв. І шикують так в лінію, як і має бути. Навіть у момент зупинки матчу. Вінніченко вже готовий продовжити поєдинок. Підіймає руку вгору. Рефері сигналізує, що можна. Атака у Черкаського Дніпра. Сарапій вибиває м'яч з-під ніг у Віктора Сахнюка. Фарид Сулейман віддає в центр. Непогана комбінація. Могла б пройти у гостей. Сарапій далеко вперед. Тут Коваленко, Сидоров та Борисенко. Це тріо. Програють м'яч запорізці. Сулейман розпочав атаку для Дніпра, яка швиденько ж і закінчилася. Загоруйко. На Загальського. Знову Загоруйко. Польовий. Ну і тепер вже виключається пресинг у Дніпра. Абсолютно сам на своєму фланзі Єгор Шалфєєв. Спокійно Металург контролює ситуацію. Коваленко вдалося скинути на Борисенка. Борисенко падає. Владислав Борисенко. І що, буде штрафний? Буде штрафний для Металурга. І це друга жовта картка для молодого гравця Черкаського Дніпра. І вилучення підсумку. Вилучення Євгеній Онищенко побачив перед собою жовту картку, яка стала другою. Ну і таким чином Черкаський Дніпро взагалі в меншості лишається. Команда поступається, у команди і так нічого не клеїться у нападі, і тепер ще й в меншості. Сьогоднішні гості. Ну і тепер вже Едуард Сарапій навряд чи буде навіть думати про розіграш.
ударна позиція для Едуарда Сарапія. Бачимо, що Ігор Загальський теж серед можливих претендентів на цей удар. Так от між собою розмовляють двоє футболістів. Загальський намагається переконати, що під лівою м'яч і просто порожній кут фактично перед ним. Досі у нас продовжується розмова між футболістами. Ну і що, Загальський. А ось ще воріт. Поступився цим ударом Едуард Сарапій Ігорю Загальському. А Загальський стіночку перекинув. Але і Кирило Самойленко там встигав. І, власне, сам м'яч пройшов вище. Остання хвилина в першому таймі. Допоміг собі рукою в цьому епізоді 20-й номер Дніпра Ігор Дубняк. Готує заміну Ігор Столовицький. Навіть вирішив не чекати перерви. Наставник черкаського клубу. Ігор Дубняк поле залишив. В'ячеслав Орел, сьомий номер, вийшов на футбольне поле. Одну хвилину у нас компенсовано у першому таймі. 20 секунд вже зіграно. Загальський включає на фланзі Загоруйка. Загоруйко низом на Коваленко. Коваленко в штрафному майданчику. Розвітається Коваленко. Пішла передача на Крапивно. Крапивний пробиває на добуванні Олексій Сидоров. Але це положення поза грою. У нападника Металурга не буде зараховано цей гол. Поки що без дубля. А лишається у нас Олексій Сидоров. Ну і спливає наша компенсована хвилина у першому таймі. Звучить свисток, отже, після першої половини 2-0 на користь Металурга. Перерва. Шановні любителі футболу, повертаємося на стадіон Славутич-Арена, де сьогодні відбувається матч чемпіонату другої ліги. Міський футбольний клуб «Металург» приймає спортивний футбольний клуб «Дніпро» із міста Черкаси. Це 25-й тур. Після першого тайму 2-0. Переконливий результат на користь «Металурга». Голи забивали Олексій Сидоров та Сергій Басов. Поки що у черкаського «Дніпра» жодних шансів насправді. До того ж, вилучення у складі гостей. І все це призводить до того, що черкасцям сьогодні дуже важко буде розраховувати на набрані очки. Це передостанній тур другої ліги для «Металурга». Запорізьці посідають третє місце у турнірній таблиці. І сьогоднішня перемога їм, власне, і гарантує третій рядок. Тому що «Таврія Сімферополя» має на одне очко менше, але на одну гру в запасі у запорізького «Металурга». Таким чином, якщо «Металург» сьогодні переможе, то третє місце вже нікуди не дінеться від запорізької команди. Сьогодні відбувається ще низка матчів 25-го туру. Називаю вам результати за підсумком першого тайму так само. «Таврія Сімферополя», МФК «Миколаїв» 2-3-0. «Ярут» перемога 0-0. «Енергія» виграє у «Нікополя» 2-1. «Балкани» та «Реал Фарма» грають в нічию 0-0. У нас розпочинається другий тайм без замін у «Металурга». Одна заміна була у першому таймі у «Дніпра». За традицією із гостей розпочинаю вам представляти склад команд. Отже, «Дніпро». Місто Черкаси у воротах. Кирило Самойленко, номер перший, номер 22-й. Денис Шурубара, номер 4-й. Владислав Барський, номер 5-й. Євгеній Онищенко, номер 15-й. Богдан Вінніченко. Як бачимо, другий тайм теж розпочинається з абсолютного контролю від запорізької команди. Така ж картина у нас відбувалася впродовж усього першого
таймо. Дмитро Крапивний одразу заробляє штрафний для запорізької команди. Отже, склад Дніпра. Далі у нас номер 9 Фарид Сулейман, номер 10 капітан команди Максим Аверьянов, номер 77 Іван Янаков, номер 24 Віктор Мартян. Розіграли штрафний запорізці. Номер 20 Ігор Дувняк і номер 13 Віктор Сахнюк, головний тренер команди Ігор Столовицький. Запорізький «Металург» тут без замін. У ході першого тайму тут все влаштовує Володимир Микитіна. Команда веде в рахунку 2-0. Команда контролює хід поєдинку абсолютно і безапеляційно. І от зараз вже другий тайм розпочинається і одразу із такого затяжного володіння запорізької команди на чужій половині поля. Володимир Микитін на наших екранах, головний тренер «Металурга». Його команда сьогодні грає у такому складі. Перший номер Ярослав Котляров, воротар, захисники команди. Номер 6 Єгор Шалфеєв, номер 5 капітан команди Едуард Сарапійко. І щойно так от пішов на загострення Коваленко. М'яч під лівою колонко пробиває Коваленко повз ворота. Окрім Сарапія у захисті, Сергій Басов, номер 87 і номер 14 Володимир Польовий. Центр поля 25 Дмитро Крапивний, номер 7 Ігор Загальський, 17 Ігор Загоруйко. І тріо нападників 22 Владислав Борисенко, номер 9 Олексій Сидоров та номер 11 Євгеній Коваленко. Арбітер, який обслуговує сьогоднішній матч, це Дмитро Євтухов з міста Дніпро. Асистенти арбітра Ірина Петрова, Нова Каховка та Андрій Ялов, Дніпро. 2-0. Голи забивали у нас Олексій Сидоров та Сергій Басов, форвард та захисник. Було чимало моментів у «Металурга» для того, щоб зробити рахунок вже розгромним, ще в ході першого тайму. І Сидоров міг оформлювати дубль, також забив Олексій Сидоров із положення поза грою. Були моменти і в Борисенка. А зараз на третій хвилині другого тайму Дніпро отримує право на штрафний на чужій половині поля. З цієї позиції можна виконувати подачу у чужий штрафний майданчик, але швиденько розігрують м'яч гості. Пішов на віз, але немає удару по воротам. Загоруйко віддає у фланг у вільну зону, але нікого там із нападників немає. Євгеній Коваленко пішов пресингувати крила Самойленка. Сьогодні в заявці Дніпра лише троє гравців на заміні, при тому, що одна заміна вже відбулася через те, що у нас Євгеній Онищенко на 43-й хвилині отримав другу жовту і був вилучений. Таким чином В'ячеслав Орел змінив Ігора Дувняка, тобто замість форварда вийшов захисник. Ну і черкаський Дніпро, який поступається 0-2, змушений просто так от трішечки зміцнювати захисну лінію. І насправді ж поки що взагалі немає розуміння, за рахунок чого команда ось цього наставника Ігора Столовицького сьогодні хоче розраховувати на набрані очки. Тому що перший тайм начисто програв черкаський Дніпро запорізькому «Металургу». Без варіантів. Запорізці контролювали перебіг подій на футбольному полі. Запорізці забили два м'ячі, мали ще кілька прекрасних моментів. Дніпро посідає шосте місце у чемпіонаті, маючи однакову кількість очок із п'ятою енергією, тому теоретично Дніпро має мотивацію на ось ці заключення. Два матчі сезону особисто для себе, для того, щоб посісти п'яте місце, якщо, я впевнений, розцінюватиметься як задовільний результат цього клубу, зважаючи на те, що теж от молода команда у Дніпра із Черкас з 2018 року лише веде свою історію. Ігор Загоруйко на правому фланзі, Загоруйко низом віддавав на Сидорова. Тут Борисенко включається в епізод. Олексій Сидоров забагато дотиків у чужому штрафному дають зробити Сидорову захисники черкаського Дніпра. Коваленко
Матч першого кола між цими командами пробиває Коваленко і забирає м'яч голкіпер Ігор Кирил Самойленко. На наших екранах воротар Дніпра. Матч першого кола завершився мінімальною перемогою для Металурга. 1-0. Як ми розуміємо, на виїзді команди зустрічалися в першому колі. Тоді переможний м'яч на рахунку Едуарда Сарапія. Кращого бомбардира другої ліги у Сарапія 10 забитих м'ячів. На один менше у гравців харківського Метала. Метала, який вже відіграв усі матчі. Атака у Дніпра пробиває зараз хороший шанс. Але не зумів Іван Янаков переграти Ярослава Котлярова. І от дійсно перший момент і хороший сейф у Ярослава Котлярова у цьому матчі у голкіпера Металурга. Хочеться якоїсь інтриги для того, щоб більше цікавим став наш поєдинок, тому що 2-0, звісно ж, на радість усім вболівальникам запорізької команди, але з точки зору спортивного інтересу, сьогодні хочеться бачити інтригу на футбольному полі. Повтор з ударом Івана Янакова і сейф Ярослава Котлярова. Зараз в такому хорошому настрої продовжується атака черкаського Дніпра. Максим Аверіянов розвернувся, падає Аверіянов. Тут вже в захисті відпрацьовує Ігор Загоруйко. Всі, окрім Максима Воробея, гравці Металурга сьогодні в заявці на цей матч. У Максима Воробея травма. Янаков продовжує тут демонструвати індивідуальну майстерність. Вініченко грає низом. Чи не вперше доволі впевнена атака у черкаського Дніпра, яка й досі продовжується. Ще один удар. От зараз двічі поспіль пробивали поворотом Котлярова в одній атаці сьогоднішні гості. Це найкращий шанс. Едуард Сарапій показує, давайте вище потрібно йти. Для того, щоб перевести гру на чужу половину поля. Загальський на Загоруйка. Ярослав Котляров, герой попереднього епізоду на наших екранах. Тим часом у нас Дніпро намагається перехопити м'яч. Не вдається. Це команді Ігоря Столовицького. Пішла подача. Борисенко пробиває. Владислав Борисенко. І цього разу Кирило Самойленко на лінії. Прекрасну гру демонструє голкіпер Дніпра, буде кутовий у запорожця. Самойленко сьогодні один з кращих у складі своєї команди, тому що мінімум двічі врятував у першому таймі. І зараз вже черговий сейв у цьому матчі від голкіпера черкаського Дніпра. А зараз все той же Самойленко швиденько атаку своєї команди розпочинає. Мчить Денис Шурубара на всіх парах. Шурубара! Лишається м'яч у крайнього захисника черкаського Дніпра. Виконує навіс. Найреальніший шанс забити зараз був у Дніпра. Віктор Сахнюк. Форвард черкаської команди. Ярослав Котляров просто красен у цьому епізоді. Ярослав Котляров вдруге поспіль серйозно виручає Металург. Буде кутовий. Андрій Ялов, асистент арбітра, щойно був на наших екранах. Все було зірно чітко в правила, в межах правил, ніякого там офсайду і бути не могло. Кутовий для черкаського Дніпра. І бачимо, що після перерви, після розмови з головним тренером, Дніпро вийшов зарядженим. І це приємно, коли по-спортивному розізлилися у нас гості, почали створювати моменти, йти вперед. Це попередній епізод з ударом Борисенка, знову ж таки, з лівої. Вдруге у цьому матчі пробиває Борисенко з хорошої позиції, але вдруге змушений пробивати лівою ногою. А це прекрасний шанс. Найкращий момент у матчі у Віктора Сахнюка. І якби забив черкаський Дніпро, то трішечки цікавіше у нашому матчі було. Коваленко
Коваленко віддає на фланг. Загоруйко в штрафному майданчику. Ігор Загоруйко. Потрібна допомога півзахиснику Металурга. Опускається тут Ігор Шалфеєв. Коваленко. Ні, тут польовий. Польовий, скоріш за все, прострілював. Хорошу таку от збиту передачу. Хотів притиснути м'яч нижче, але не вдалося спіймати як слід Володимиру Польовому. І м'яч піднявся доволі високо. Високо на чужій половині поля розташовуються футболісти Металурга. Попри те, що удар від воріт виконуватиме Кирило Самойленко. Розуміють запорізці, що не потрібно притискатися. Команда Володимира Микитіна грає в більшості. Рахунок 2-0 він дозволяє грати в своє задоволення. Але в другому таймі таке враження, що в своє задоволення почав грати черкаський Дніпро. Більш сміливими стали гості. Як наслідок, у нас за підсумком 12 хвилин дійсно цікавий конкурентно спроможний футбол, а не так, як було в першому таймі. Чергова атака Дніпра і черговий удар. Цього разу не сильно пробуває Янаков. Ну і Котляров, зважаючи на те, що в другому таймі вже температура стала нижчою, Ярослав Котляров більше рухається, тому точно не мерзне голкіпер Металурга в другому таймі. А за що можемо порадіти за голкіпера запорізької команди. 2-0, його команда перемагає. Для Ярослава Котлярова сьогодні завдання зіграти на нулю у цьому матчі. Поки що все вдається. Ну і зважаючи на ті моменти, які були у черкаського Дніпра, то у подальшому цих шансів буде небагато. Тому що Металурги розуміють, один пропущений м'яч може додати емоційних сил, психологічних супернику, і таке може відкрити друге дихання для черкаського Дніпра. Попри те, що сьогодні на заміні мінімальна кількість людей у гостей. І В'ячеслав Орел у нас вже з'явився. У матчі таким чином лише дві заміни залишаються у Ігора Столовицького. Це Ігор Шалфеєв. Він сьогодні вийшов у старті своєї команди, але на позиції правого захисника. Вимушена ротація сьогодні від тренерського штабу Металурга. Травмувався Максим Воробей, основний правий захисник запоріжців. Теж один із ключових гравців, який, на мою думку, проводить класний сезон у Металурзі. В сучасному футболі роль фулбеків вона однозначно виросла. І Максим Воробей був тим гравцем, який із свого флангу, із захисту створював багато загрози попереду. А от і перша заміна у Металурга. Ізоляється на футбольному полі Максим Страц. Молодий футболіст, який переведений із дубля до основи замість Ігоря Загоруйка. Подякував наставник Металурга і весь тренерський штаб Ігорю Загоруйку за сьогоднішні 60 хвилин матчу. Максим Страц, молодий футболіст Металурга на наших екранах. Шанс для нього, безумовно, ще півгодини грати у нашому матчі. Є нагода себе проявити. Пам'ятаємо, як у матчі з Металом, через те, що травмувався напередодні Володимир Польовий, там отримав достатньо ігрового часу і отримав справжній виклик для себе Данило Сидоренко. 31-й номер запорізької команди сьогодні. Данило теж у заявці. І довелося серйозно працювати Сидоренку у дуже важливому і важкому матчі. Насправді ж, міський футбольний клуб «Металург» – це якраз шанс для ось цих молодих вихованців місцевої школи футболу пробитися на всеукраїнський рівень, створити себе, ім'я, собі ім'я в професійному футболі.
і такі матчі, навіть про те, що от зараз команда веде в рахунку 2-0, все одно я думаю, що Максим Страц має достатньо мотивації для того, щоб вийти і максимально відпрацювати ось ці 30 хвилин матчу у чемпіонаті другої ліги. Глибоко сідає на власну половину черкаський Дніпро. Приблизно така ж ситуація впродовж всього першого тайму простежилася на футбольному полі, коли черкаський Дніпро просто чекає суперника на своїй половині поля. Але тоді атаки зовсім не вдавалися. В другому таймі трішечки краще черкаський Дніпро грає в атаці. І були моменти. Борисенко, м'яч запорізьці відібрали. Загальський, сильна прострільна передача, підключається тут Максим Страц і заробляє китовий для Металурга. Відпрацював до останнього на своєму фланзі Максим Страц. Бачимо, там от якраз біля кутового прапорця технічна зона, де розминаються футболісти. І щойно там був Вадим Чорний. Це гравець Металурга, який в колишньому саме представляв черкаський Дніпро. Ось якраз Вадим Чорний в наших екранах був. Це Ігор Загальський і його чергова подача з кута. Розіграш від Металурга, пас на Сарапія. Тут пробиває крапивний гра рукою в суперника. І навіть жовта картка у цьому епізоді Богдан Вінніченко. Жовта для нього і небезпечний штрафний для Металурга. Штрафний під номером 3. Але все ближче і ближче м'яч до воріт. Попередній штрафний Едуард Сарапій віддав право на його пробиття Ігорю Загальському. А зараз все ті ж гравці біля м'яча, Сарапій та Загальський. І, скоріш за все, якраз по центру розташовується у нас м'яч. Тут, власне, як під лівою, так і під правою. Тут вже, скоріш за все, своє право капітан не віддасть Ігорю Загальському. Едуард Сарапій має свою мотивацію на цей сезон. Сарапій сильно пробиває, і Кирило Самойленко чітко працює на лінії. Едуард Сарапій – найкращий бомбардир другої ліги, і можливо зберегти цей статус. Просто для себе, просто для історії. Погодьтесь, неоднозначна подія, коли найкращий бомбардир сезону у професійному футболі центральний захисник. При тому, що розуміємо, якого калібру футболісти у складі харківського Метала. Але там достатньо бомбардирів в одній команді. І в цьому теж є власна сила колективу. Коли не один-двоє гравців яскраво виражені бомбардири, а вся команда. Крапивний на Борисенка. 20-та хвилина у другому таймі. 2-0. Не забив Металург у нас на старті другої половини, попри те, що грає в більшості команда Володимира Микитіна. У нас в першому таймі за 22 хвилини запорізьцям вдалося забити двічі. Коваленко розвертається. Євгеній Коваленко віддає назад на крапивного. Тут Шалфеєв. Шалфеєв пішов на загострення. Ігор Шалфеєв тяжіє до атак, безумовно, Ігор Шалфеєв, але в положенні поза грою був польовий. Олексій Сидоров, саме він сьогодні відкрив рахунок на 12-й хвилині. Порушує право Дмитро Крапивний. Активізувався у нас фан-сектор з ультрасами запорізької команди. Сьогодні останній домашній матч у сезоні для Металурга. І поки що футболісти роблять все можливе для того, щоб переможно завершити сезон. Саме в рідних стінах пас на Сидорова. Макс, кричи, проси, Макс. Здорово було, хорошо вкривало.
До того ж, важливо перемогти, що й останній матч домашній в сезоні, та й важливо перемогти після двох поразок поспіль у цьому сезоні, чого не було впродовж всього чемпіонату другої ліги, але так склався календар, що матчі з Кривбасом, потім гра з Металом, і запорізьці залишилися без набраних очок у протистоянні з лідерами і конкурентами. Сарапій у чужому штрафному, Сарапій пішов обігрувати, Одор Сарапій прострілює. Страц на підбиранні грає Максим Страц, вже не на своєму фланзі опинився Максим Страц, Крапивний. Підключив польового, немає положення поза грою, пас на Сидорова. Сидоров грає у відборі, ну і так на тоненького епізод. Здавалося, що не порушував правила, але все ж таки Денис Шуробара падав не з власної ініціативи. І штрафний для черкаського Дніпра. Відбилися гості у цій атаці, Металург трішечки агресивніше почав діяти в нападі. Коваленко ледь не зачепився за м'яч у центрі поля. Атака у черкаського Дніпра. Аверіянов йде на фланг, Шуробара прострілює. Тут Едуард Сарапій працює в захисті на своїй позиції. Борисенко. Від футболіста запорізької команди м'яч вийшов за межі футбольного поля, і Мартян кидатиме аут. Сулейман в центр на Мартяна. Фарид Сулейман у нас жовту картку в першому таймі отримав. Аверіянов, ніхто його не зустрічає, спокійно віддає на фланг. Простріл, тут же Сарапій працює в центрі захисту. Знову ж таки, Сулейман був, апелювали, що схоже, там гра рукою була. Шуробара аут. Залишається м'яч у черкаського Дніпра на чужій половині поля. Не так часто в першому таймі вдавалося контролювати м'яч на половині Металурга сьогоднішнім гостям. У другому таймі більше агресії, більше бажання. І так от без оглядки на те, що навіть в 10 проти 11 грає черкаський Дніпро, не вдалася ця передача, як найкращим чином, на Коваленка. Тому що фактично загнаний у фланг був Євгеній Коваленко. Коваленко шукав позицію через центр. Сулейман м'яч відбирає, проти нього Коваленко флить. Однозначно більше подобається гра черкаського Дніпра в другому таймі, але доволі пізно кинулися. Рахунок вже 0-2, і до того ж команда у меншості. Вже із такої ситуації вилізти дуже і дуже складно. При тому, що Металург грає вдома. Ярослав Котляров, ніхто йому тут не завадить забрати цей м'яч, вкидає на Сарапія. І капітан Металурга розпочинає чергову атаку своєї команди. Польовий в центр на Крапивного. І затискається Дніпро на власну половину. Басов. Переведення на польового. Володимир Польовий намагався викинути скидку в дотик, але така передача в недодачу вийшла у Володимира Польового. Шуробара вперед на свого футболіста вдалося м'яч вибити, і Крапивний порушує правила. Ще одна заміна буде у Металурга. Дмитро Олійник вийде на футбольне поле.
замість Олексія Сидорова. З'являється 99-й номер замість 9-го у Металурга. Олексій Сидоров сьогодні свою справу зробив, забив ефектний гол п'ятою. І були ще шанси відзначити цього молодого футболіста, який посміхається. Так що мінімум дубль мав оформлювати Олексій Сидоров. Атакує Металург. Коваленко. Пас на Борисенка. Борисенко перебуває. Рятує свою команду Самойленко. Борисенко сьогодні лишається без забитого м'яча, але достатньо моментів у Владислава Борисенка сьогодні. Одного гравця з захисного плану випустив Володимир Микитін і одного нападника. Згідно керуючись логікою, то наступна заміна буде стосуватися півзахисників Металурга. Повтор із ударом головою Борисенка. Максим Страц, один із тих, хто вийшов на футбольне поле в другому таймі, віддав на Шалфієва. Тепер Шалфієв вже навішує штрафний майданчик. Тут Крапивний підштовхував суперника. Фолив проти Віктора Сахнюка. Ну і, власне, після того, як Максим Страц у нас вийшов на футбольне поле, то Єгор Шалфієв прийшов на більш звичну позицію півзахисника крайнього. У ромбі грає Єгор Шалфієв. Самойленко хотів вбивати м'яч, потім були варіанти з розіграшем, в підсумку вибиває далеко вперед. Олійник, потрібен деякий час для того, щоб увійти в цей ігровий ритм. Мартян, йде Віктор Мартян в центр і помиляється футболісти Черкаського Дніпра. Аж двоє футболістів Металурга перспективних позиціях перебували і Коваленко, і Олійник після цього перехоплення. Арбітер матчу Дмитро Євтухов із міста Дніпро. Олійник включає на фланзі польового. Польовий віддає низом на Загальського. Загальський в чужому штрафному, Загальський навіс. Але там жодного футболіста Металурга. Тим не менш, Шалфієв показує, що його фізичний стан набагато сильніший, ніж у суперника. Таке прискорення за м'ячем. Показовий момент. Більшого бажання м'ячем заволодіти. Але в підсумку лише удар від воріт. Вдається м'яч опустити вниз. Сулейман віддає ліворуч. Продовжується атака Сахнюк. Проти нього класний підкат від Максима Страца. Янаков у другому таймі мав шанс. Іван Янаков для того, щоб відзначитися. Фол з боку Владислава Борисенка. Почули ми, як кричав від болю Богдан Вініченко. Сам підводиться на ноги футболіст Дніпра. Не потрібна там медична допомога. І вже м'яч у штрафному Металурга. Тут Ярослав Котляров вибиває далеко вперед. Це крос від Євгенія Коваленка, ставить корпус Коваленко. Коваленко вже
поруч із чужим штрафним, але неточний пас на Олійника віддає Євгеній Коваленко. Аут для Дніпра. Сулейман в центрі поля, переведення на лівий фланг. Тут Аверіянов. Одразу в підкаті його зустрічає Максим Страц. І Максим Страц підтримує цю атаку своєї команди. Віддавав на Олійника. Хороша контратака. Бачимо зараз на дальньому плані Богдана Могильного. Це третя заміна від Володимира Микитіна. Ну і от зараз у цій паузі вийде на футбольне поле Богдан Могильний. Замість 11-го номера, замість Євгенія Коваленка, з'явиться на футбольному полі Богдан Могильний. Футболіст, який зарекомендував себе ще в минулому сезоні, приєднавшись до команди тоді Олексія Годіна, і яскраво виглядав на фоні суперників першої ліги. Богдан Могильний створив собі хороше ім'я, класна швидкість у цього футболіста. У цьому сезоні після травми Богдан Могильний втратив місце у стартовому складі. Євгеній Коваленко сьогодні хотів, прагнув, але, на жаль, не забив форвард запорізької команди. Сарапій в нічній половині поля віддавав якраз на Могильного. Звучить свисток, порушення правил. І слідом ще одна заміна від Металурга. Вадим Чорний, колишній гравець Дніпра, вийде на футбольне поле замість Ігоря Загальського. З'являється Вадим Чорний на 79-й хвилині. Таким чином чотири заміни Металург виконав. Черкаський Дніпро лише одну, але ще в першому таймі. І в розпорядженні Ігоря Столовицького є лише двоє гравців, які можуть вийти на футбольне поле. Пресингує тут і Могильний, і Шалфієв суперника. М'яч запорізці відібрали. Чорний. Абсолютно вільний Володимир Польовий. Одразу переведення на Шалфієва. Ну і тепер вже позиційна атака буде у Металурга. Ось другий тайм в більшості грає Металург, але не вдається забити третій м'яч, який, власне, і підсумував би розгром Дніпра. Поки що 2-0. І підопічні Ігоря Столовицького, що мають теоретичні шанси, адже один забитий м'яч додасть емоцій команді. Поки що навіть можливості для якогось штурму воріт Металурга у Дніпра немає. Шалфієв на фланг на Страца. Максим Страц. Шалфієв віддає в центр на Крапивну. Дмитро Крапивний. Пас на дальню виконував Дмитро Крапивний. Хоча, можливо, були варіанти навіть на те, щоб пробити Дмитру Крапивному. Не так часто на ударній позиції опиняється опорний півзахисник в принципі під час матчу. А Дмитро Крапивний хорошим ударом володіє. Рідко, але мітко демонструє це Дмитро Крапивний. У цьому сезоні у нього класний гол у ворота перемоги. Пішла подача. Багато футболістів опинилися на газоні
звучить свисток порушення з боку гравців Металурга. І навіть потрібна допомога гравцю Черкаського Дніпра. Генеральний спонсор Металурга Запоріжжя – компанія «Пейн». Багато замін у другому таймі. І ось ця пауза, все це свідчить, що повинен компенсувати Дмитро Євтухов. Ну, 2-3 хвилини так точно. Віктор Мартян тут у власному штрафному зазнав ушкодження. Атакуючий гравець Дніпра. Більше 1200 уболівальників сьогодні на трибунах Славутич-Арени. Які прийшли підтримати команду у заключному домашньому матчі сезону. Нагадаю, що останній тур, 26-й, Металург проведе на виїзді в Одесі проти Реал Фарми 11 червня. У тій грі, можливо, будуть певні експерименти від тренерського штабу запорізької команди, тому що третє місце від Металурга нікуди не дінеться. Польовий у чужому штрафному, простріл, Шалфєєв пробиває, Ігор Шалфєєв в положенні поза грою. Дмитро Олійник, і цей м'яч не буде зараховано. Один чорний переправив м'яч у сітку. Але там Дмитро Олійник був в положенні поза грою, який перед цим пробивав. 1 чорний, цікаво, чи святкував би забитий м'яч у ворота своєї колишньої команди. Це питання таки залишиться відкритим. Бачимо, тут Олійник якраз і розпочинав цю атаку. Зараз Олійник на Шалфєєва. Виграють цей м'яч в центрі поля гравці Черкаського Дніпра. Пішов пас на Янакова. Вдається йому зберегти м'яч для своєї команди. Ось тут Олійник, здавалося, виключився з цього епізоду вже спиною. До воріт розташовувався Дмитро Олійник. Богдан Вінніченко буде вкидати аут. Обігрався з Янаковим, але від Янакова не найкраща скидка на партнера. Ще одна заміна. Ярослав Савійсько у Черкаського Дніпра. Бачимо, що зовсім скоро з'явиться Євгеній Верхоланцев у Металурга. Ярослав Савійсько змінить Віктора Сахнюка. Це заміна у Дніпра. Ну і Владислава Борисенка змінить Євгеній Верхоланцев. І це остання заміна від Металурга у цьому матчі. Усі заміни від тренерського штабу Металурга. Борисенко сьогодні теж мав чимало шансів для того, щоб відзначитися в першому таймі і в другому, але, на жаль, без забитого м'яча. Залишає межі футбольного поля. Чорний фолить у цьому епізоді збивав він Івана Янакова. Це штрафний для Черкаського Дніпра. І це шанс, стандарт для гостей на 86-й хвилині. Вирішив пробувати у цьому епізоді гравець Дніпра, але нічого корисного своїй команді це не принесло.
Ярослав Котляров, йому довелося попрацювати на старті другого тайму. І дійсно виручив двічі своєї команди Ярослав Котляров. І на тому агресія Дніпра у цьому поєдинку зникла. Вже менше 5 хвилин основного часу залишається командам зіграти. Безумовно, кілька хвилин арбітр компенсує. Пресингують футболісти Металурга на чужій половині поля. Це приносить результат. М'яч вдається відібрати, і Басов швиденько вкидає з аута на Сарапія. Тут Дмитро Крапивний глибоко опускається, опорний півзахисник, для того, щоб допомагати розпочинати атаки своєї команди. Ігор Столовицький 0-2. Дніпро поступається. Дніпро веде боротьбу з енергією за 5-те місце у чемпіонаті. Наразі команди мають однакову кількість очок по 27. Страц. Навіс від Максима Страца і виходив на цей м'яч Євгеній Верхоланцев. Чорний зберігає м'яч у межах поля польовий, грає назад. Сарапій шукає ударну позицію. Едуард Сарапій вистрілює. Капітан Металурга, який прагне забити свій 11-й м'яч у цьому сезоні для того, щоб закріпитися у статусі кращого бомбардира чемпіонату. Потрібна тут допомога гравцю черкаського Дніпра. Судоми зводять ноги, і через це зараз пауза у нашій грі. Едуард Сарапій пробивав у передньому епізоді. Молодий капітан запорізької команди, який у цьому сезоні відпрацював наповно за свою емблему рідної для себе команди із Запоріжжя. І заслужив на те, щоб піти на підвищення. Металург лунає з сектору «Ультрас» запорізької команди. Хочуть ось ці хлопці побачити ще кілька хороших атак від своєї команди. 2-0, 89-та хвилина. Металург в останньому домашньому матчі цього сезону впевнено йде до перемоги. Тут жовта картка за зрив атаки. І розпочалася вже остання хвилина у поєдинку. Богдан Могильний. Подивимося, чи залишиться у Металурзі Богдан Могильний. Тут немає фолу. Шанс для черкаського Дніпра. Пішла передача у вільну зону, але нікого із футболістів гостей там не було. Богдан Могильний вже біля протилежних воріт. Могильний пас на Верхоланцева. Переривається передача. Могильний знову з м'ячем. Богдан Могильний. І заплутався у власних ногах. Як ви бачите, 3 хвилини в нашому матчі ще буде зіграно. Ну і 3 хвилини для того, щоб черкаський клуб спробував створити хоча б один момент і відіграти хоча б один м'яч. А в іншому разі Металург відсвяткує доволі таки спокійну перемогу. Сьогодні на 12-й хвилині відзначився у нашому матчі Олексій Сидоров, на 22-й. Забив Сергій Басов. 2-0. Ось ті забиті м'ячі створюють комфортну перевагу для команди Володимира Микитіна. І відзначимо те, що із 43-ї хвилини Металург грає в більшості.
Крапивник. Віддає у центр, але спокійно м'яч забирає Кирило Самойленко. Зупинилися вже, схоже, що футболісти черкаського Дніпра. І будуть намагатися просто утримати той рахунок, який прямо зараз на табло. Могильний на лівому фланзі. Богдан Могильний обійшов одного суперника, ще раз обійшов. Прибирає під себе, навішує Могильний. Але м'яч до верхоланцева не дійшов. Самойленко просто немає куди віддавати вперед, тому змушений ось так от на захисників. В'ячеслав Орел. Ледь не втратив м'яч В'ячеслав Орел. Верхоланцев. Свіжий футболіст Металурга. Форвард. І помилка в простій ситуації. Тут вже і Максим Аверьянов. Просто вибиває м'яч в аут. Максим Страс. Остання хвилина у нашому матчі розпочинається. Верхоланцев з-під ніг. Цього разу м'яч у нього вибиває В'ячеслав Орел. Страц назад на Басова. Басов в центр на Сарапія. Едуард Сарапій йде на загострення. Йде ліворуч на Володимира Польового. Польовий обігрався з Олійником. Польовий вирізає м'яч на Верхоланцева. На виході грає Самойленко. Страц. Такий от м'який навіс, але порушував правила Євгеній Верхоланцев у чужому штрафному майданчику, який просто затиснув там суперника. За антропометрією хороший в цьому плані форвард Євгеній Верхоланцев, але у цьому епізоді це йому завадило, тому що просто заштовхав суперника Євгеній Верхоланцев. Ну і все. На цьому у нас лунає фінальний свісток. 2-0. Впевнена перемога Металурга в останньому домашньому матчі сезону у другій лізі. Дякую вам за увагу. Для вас цей матч коментував Руслан Левицький. На все добре.